електропередач. Лише за минулу добу на Київщині енергетики компанії ДТЕК повернули світло понад 12 тисяч домівок. Ну і загалом в Україні за добу відновлено електропостачання 33 тисяч домогосподарств у 5 областях. За даними Міністерства енергетики, через обстріли російських окупантів тимчасово без світла залишається 760 тисяч споживачів у 850 населених пунктах нашої країни. Людина, яка працює серед іншого, да, в компанії великої команди наших енергетиків і докладає максимум зусиль для відновлення енергопостачання, Іван Гелюх, енергетик компанії ДТЕК, з нами зараз на прямому зв'язку. Іване, вітаємо вас, добрий вечір. Якщо не помиляюся, в одному з відеороліків щойно до початку нашого ефіру ми ваше обличчя побачили, да? Тож ще раз спасибі за роботу. Попросимо вас розказати про те, з якими складнощами ви зіштовхуєтеся просто зараз. І про які результати роботи вас і ваших колег можете повідомити зараз в цій країні. Ну, я можу сказати, що звісно, всі люди, всі працівники ДТЕК, інші енергетики прикладають всі зусилля для того, щоб там, де це можливо, ми повертали електропостачання у домівки якомога швидше. І для цього всі працюють разом кожного дня. Там, де вже території, наші території, знову є можливість відновити електропостачання, це робиться. Минулого дня ми повернули близько 4 тисячам українців електропостачання у Київській області. Сьогодні ще близько 3 тисяч. Загалом наша мета до 1 червня повернути електропостачання усі домівки Київської області, там, де працює ДТЕК. Це велика мета, і всі працюють для того, щоб все це зробити якомога швидше. Це відбувається після того, як наші Збройні Сили дозволяють, після того, як проведено розмінування, але ж все дійсно разом працюють для того, щоб це відбулося якомога швидше. Пане Іване, сьогодні була інформація про те, що на Луганщині внаслідок пошкодження високовольтної лінії електромереж практично повністю зникло світло. Чи знаєте ви, яка там ситуація, наскільки це може вплинути загалом на енергосистему України? Ну, це дійсно треба уточнювати взагалі по електропостачанню саме в області. Бо на наявній інформації електропостачання наразі в цілому по Україні відбувається надійно. Тобто це питання того, що відбувається локально на територіях області, там, де споживачі відключені. Тобто наразі електропостачання взагалі по державі відбувається надійно. Ну, щоб мати розуміння в цілому, да? От в тих областях, де зараз складна і воєнна, перш за все, ситуація, після її стабілізації, да, після завершення активної фази бойових дій, ми можемо розуміти, громадяни і мешканці тих регіонів можуть розуміти приблизно, скільки часу буде необхідно спеціалістам для відновлення енергопостачання, ну, аби розраховувати, зокрема, і, я не знаю, серед іншого графік повернення додому, да, і зрозуміння цього. Ну, це буде залежати від того, в якому стані дійсно знаходиться кожне містечко, кожен населений пункт. Це на прикладі Київської області ми бачимо, що це дуже залежить від того, що дійсно там відбувалося і в якому стані інфраструктура. Десь це буде можливе за тиждень, десь це може бути можливе за місяць, десь може за 2 місяці. Це дуже залежить від того, що відбувалося у конкретному місті для конкретної оселі. Тобто, ну, це неможливо якось так взагалі окреслити. Це буде дуже залежати від конкретного міста. Ну, те, що ви бачите на Київщині, ви можна вже якийсь взаємозв'язок, да, співставити? Там, де активні бойові дії були, там, де були жорстокий супротив наших військ, там більше пошкодження електромереж, електросистем. Чи немає такого зв'язку? Ні, дійсно, там, де відбувалося, ну, досить активні бойові дії, там, де відбувалося бомбардування активне, там дійсно це, ну, це більший час, це тижні, це місяці, але ж що наразі ми намагаємося робити, це відновити електропостачання по так званим тимчасовим схемам. Це зробити так, щоб електропостачання було подано, для того, щоб електроенергія з'явилася у домівках. Але після цього, наприклад, у Київській області, ще нам буде потрібно зробити дуже багато для того, щоб
саме технічне електрозабезпечення, резервування, це ну такі вже професійні поняття для того, щоб це електропостачання було в подальшому надійним відповідно до всіх стандартів. А це буде тривати місяці. Але ж це буде після того, як ми зможемо включити електропостачання до оселі. Тобто це такі стадії. По-перше, ми повинні включити, щоб електропостачання